Привіт, друзі! Ви завітали на канал Репетитор з математики. Я дуже рада, що ви зайшли на мій канал. Якщо ви вперше, то пропоную вам подивитись моє відео і підписатись. Якщо не вперше, то давайте далі з вами дивитись готові розв'язки прикладів з підручника ІСТЕР «Математика, 10 клас». І сьогодні подивимось з другого розділу «Перпендикулярність прямих і площин у просторі» з 9-го параграфа «Відстані у просторі» розв'язок прикладів 9, 19 і 9, 20. І так, вперед. Приклад 9.19. Через вершину А квадрата ABCD проведено перпендикуляр AT. Знайдіть відстань від точки T до прямих, що містять діагоналі квадрата. Якщо AB відомо 8 см і AT відомо 7 см, розв'яжемо задачу. Позначимо AT 7 см. АБ 8, і відповідно, якщо ABCD – це квадрат, то всі сторони по 8 сантиметрів. І проведемо діагоналі. Нам якраз треба знайти відстань від точки Т до діагоналі. Діагоналі – це АС і БД. Перетинаються, нехай вони в точці О. І так подивимось, дивіться, оскільки АТ нам задано, що це перпендикуляр до площини АБЦ, проведемо ще пряму ТО, яка з'єднує точку Т і точку перетину діагоналей. Це буде похила, а АО – це проекція. Оскільки ми знаємо, що АТ перпендикулярно до АС. Чому? Тому що перпендикулярно до всієї площини, а значить і перпендикулярно до прямих, що проходять через точку перетину перпендикуляра з площиною, тобто через точку А. Значить, АТ перпендикулярно і до АС, і до АД, і до АБ. В даному випадку ми зразу бачимо, дивіться, що АТ перпендикулярно до АС, що і є діагоналлю, однією з діагоналей квадрата. Тобто виходить так, що якщо це перпендикуляр, то АТ і є відстань від точки Т до діагоналі квадрата АС. Тобто одну відстань шукати не треба, треба зрозуміти, яка вона. А це якраз відстань АТ, яка по умові дорівнює 7 см. Отже, першу відстань ми знайшли. Тепер будемо шукати відстань від точки Т до діагоналі BD. Тепер використаємо властивість ту, що діагоналі квадрата перетинаються під прямим кутом. І тоді, відповідно, дивіться, DB перпендикулярно до AC або до AO, яке є проекцією TO, то за теоремою про три перпендикуляри, якщо якась пряма площини DB перпендикулярна до AC або її частинки АО, тобто до проекції, то вона перпендикулярна і до похилої, до ТО. Тобто за цією теоремою слідує, що ТО перпендикулярно до ДБ. ДБ являється другою діагоналлю цього квадрата. Тобто якщо ми зуміли довести, що ТО перпендикулярно до ДБ, то відповідно ТО – це відстань від точки Т до другої діагоналі ДБ. Тобто і знайти треба нам цю відстань, тобто знайти треба відрізок ТО. ТО знайдемо з трикутника ТАО, він прямокутний, оскільки АТ – це перпендикуляр, і воно перпендикулярно до всіх прямих, в тому числі і до АО. Тобто ось тут кут прямий, тобто ми будемо шукати ТО як гіпотенузу цього прямокутного трикутника. Запишемо, ТО в квадраті дорівнює, це теорема Піфагора, сумі квадратів катетів АТ в квадраті плюс АО в квадраті. Нам відомо тільки, подивіться, АТ 7 см, АО нам невідомо. Але нам ще відомі сторони квадрата, і відповідно АО належить цьому квадрату. Тобто будемо шукати АО з трикутника ABC. Він також прямокутний, оскільки сторони квадрата перетинаються AB і BC під прямим кутом, тобто ось цей кут прямий, і відповідно А – це гіпотенуза, а АО – це половинка цієї гіпотенузи. Запишемо теорему Піфагора вже для трикутника ABC прямокутно. Гіпотенуза в квадраті AC квадрат дорівнює сумі квадратів катетів AB квадрат плюс BC квадрат. Оскільки ми знаємо, що AB і BC як сторони квадрата дорівнюють по 8, то можемо підставити це в цю формулу. Тоді AC це буде корінь квадратний із 64 плюс 64 – це 128. І можемо розкласти 128 як 4 на 32, і 4 винести з-під кореня, буде 2 кореня із 32. Тепер ми сказали, що АО
Це половинка діагоналі АС. Відповідно, АО дорівнює АС поділити на 2. І тоді, якщо ми поділимо цю величину на 2, залишиться просто корінь квадратний із 32. І переходимо тепер знову до знаходження ТО. ТО ми сказали, що ми можемо знайти з теореми Піфагора, і виразимо вже не ТО квадрат, а просто ТО, як корінь квадратний із АТ в квадраті – це 7 в квадраті, тому що АТ – це 7, нам задано по умові, і плюс АО в квадраті – це буде ось ця величина, корінь квадратний із 32 в квадраті, це буде просто 32. Тоді під коренем у нас стає 81, і корінь квадратний із 81 – це 9. Отже, ми знайшли ТО з прямокутного трикутничка і дорівнює ця довжина 9 см. Тобто, ми в цій задачі знайшли відстань, дивіться, від точки Т до діагоналі АС довели, що це перпендикуляр і вона задана, тобто це є АТ. А далі ми довели, що ТО перпендикулярно до ДБ, відповідно знайшли ТО з прямокутного трикутничка і ТО дорівнює 9 см. І ще одну задачу розв'яжемо. Катети прямокутного трикутника, а у нас прямокутний трикутник ABC і прямий кут C, катети дорівнюють 5 см і 9 см. Через середину гіпотенузи, ось поставимо на гіпотенузі точку, до площини трикутника проведено перпендикуляр КО завдовжки 6 см. Знайдіть відстань від кінця перпендикуляра, що не лежить у площині трикутника, до прямих, що містять катети трикутника. Давайте по порядочку. Позначимо, що АС – це катет, який дорівнює 5 см, БС – це катет, який дорівнює 9 см, АБ – відповідно гіпотенуза, точка О ділить цю гіпотенузу навпіл, тобто АО дорівнює ОБ. І нам сказано, що КО через точку О проведений перпендикуляр, КО – це перпендикуляр до площини АБС, і він дорівнює 6 см. Проведемо з точки О перпендикуляри до АС і до БС. Тоді виходить, що ОМ перпендикулярно АС, і ось цей кут прямий, і ОН перпендикулярно БС, і тоді ось цей кут також прямий. Оскільки АС перпендикулярно до ОМ, тобто пряма перпендикулярна до проекції, тому що ОМ є якоюсь проекцією, якоюсь похилою КМ, то за теоремою про три перпендикуляри пряма площини АС, вона перпендикулярна не тільки до проекції, а й до похилої, тобто до КМ. Тобто теорема про три перпендикуляри дозволяє нам довести перпендикулярність КМ до АС. Відповідно, ми провели з точки К перпендикуляр до прямої АС, тобто до катета прямокутного трикутника АС. Відповідно, КМ є відстанню від точки К до АС. Отже, знайти треба відповідно нам відрізок КМ, який є відстанню від кінця перпендикуляра, що не лежить у площині, до катета саме АС. Точно так же можна довести, що якщо ОН, яке є проекцією перпендикулярно до БС, то відповідно ця ж пряма BC перпендикулярна за теоремою про три перпендикуляри і до похилої KN. Тобто KN перпендикулярно до BC. І значить, якщо це перпендикуляр, то з точки К відстань до BC – це відрізок KN. Тобто друга відстань, яку треба знайти – це KN. Спочатку знайдемо KM. Для цього розглянемо трикутник KO. М, він прямокутний, оскільки КО перпендикулярно до АМ. Чому перпендикулярно? Тому що КО перпендикуляр до площини. Тоді цей перпендикуляр перпендикулярен до всіх прямих, що проходять через точку О, в тому числі до ОМ, ОН, ОА і ОБ і так далі. Тобто в цьому трикутничку, дивіться, ось тут цей кут прямий, значить КМ це буде гіпотенуза прямокутного трикутничка. І тоді ми можемо записати за теоремою Піфагора, що КМ квадрат дорівнює сумі квадратів катетів КО в квадраті плюс ОМ в квадраті. КО ми знаємо 6 см, а ОМ не знаємо. Давайте дивитись на трикутничок АБС. ОМ перпендикулярно до АС. І БС перпендикулярно до АС. Чому? Тому що це прямокутний трикутник, це катети, які перетинаються також під прямим кутом.
Тоді, відповідно, якщо дві прямі ОМ і BC перпендикулярні до третьої АС, то вони паралельні між собою, тобто ОМ паралельно BC. Якщо вони паралельні і ця ОМ проходить через середину сторони АБ, значить ОМ – це середня лінія трикутника АБС. А середня лінія дорівнює половинки тої сторони, до якої вона паралельна. Оскільки вона паралельна до BC, а BC у нас по умові дорівнює 9 см, то ОМ дорівнює половинки BC і дорівнює 4,5 см. Тоді ми можемо перейти до формули, яку ми записали по теоремі Піфагора, і виразити КМ уже як корінь квадратний із КО в квадраті, а це 6 в квадраті, плюс, і замість ОМ підставляємо те, що ми знайшли, 4,5 см в квадраті. І це все під коренем. Тоді під коренем у нас виходить 56,25. Якщо взяти корінь квадратний, це буде 7,5. Отже, ми знайшли з вами КМ, першу відстань від точки К до АС. Точно так же будемо шукати КН. Ми будемо розглядати трикутник КНО, він прямокутний, тому що КО перпендикулярно і до площини, і до, в тому числі, ОМ, ОН, ОБ і так далі. Тобто ось цей кут буде прямий. Значить, ми будемо шукати КН як гіпотенузу по теоремі Піфагора. Ну, щоб знайти її, треба знайти ще ОН. Давайте подивимось на прямокутний трикутник. ОН перпендикулярно BC і АС перпендикулярно BC, як катети прямокутного трикутника. Тоді, якщо дві прямі перпендикулярні до третьої, значить вони паралельні між собою, значить ОН паралельно АС. Якщо ще ця лінія ОН проходить через середину сторони, а саме через точку О, то ОН – це середня лінія трикутника АБС, а середня лінія трикутника дорівнює половинки тієї сторони, до якої вона паралельна. Тобто ОН дорівнює половинки АС, а АС по умові у нас 5, тобто ОН дорівнює 2,5. Ну і запишемо з трикутничка КОН КН квадрат, це теорема Піфагора, дорівнює КО в квадраті плюс ОН в квадраті. І ми вже всі ці сторони знаємо. Тоді виражаємо КН як корінь квадратний, підставляємо КО, це 6, тобто 6 в квадраті, плюс ОН ми знайшли, це 2,5 в квадраті по цій формулі. І це дорівнює корінь квадратний від 42,25, і це дорівнює 6,5. Отже, дивіться, ми знайшли відстань від кінця перпендикуляра до катета прямокутного трикутника ABC до AC. І ця відстань КМ дорівнює 7,5. І також знайшли відстань від точки К до іншого катета BC. Це відстань КН, і вона дорівнює 6,5. Дякую, що додивились відео. Надію, що ви розібрались. Якщо виникли якісь питання, задавайте. А взагалі підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані, щоб не пропустити нових відео. Все буде Україна!